Це все, що залишилося від оздоровчого комплексу «Бель-Рояль», який горів у ніч 28 на 29 вересня. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі працівники виносять речі, меблі та все, що вціліло після пожежі. Знімали місце пригоди лише ззовні, оскільки туроб'єкт – приватна власність, а власники відмовилися коментувати. Очевидці розповіли, пожежа почалася близько 22 години. Горіли приміщення спального та адміністративно-ресторанного корпусів. 25 відпочивальників евакуювали ще до півночі. Вистачає. Девочка говорит, быстро вещи собирайте, у нас, говорит, корпус. А корпус загорелся с тыльной стороны. Пожарки прожили, одни приехали, вторые приехали. Ну, конечно, во-первых, перекрытие вот, пластмассовое, все горело. Не в силах были сбить пламя, не в силах. Строй это слабый напор, слабый. Ну, говорят, что не работали гидранты. Сигнал про пожежу до служби порятунку надійшов о 22:45. Гасили вогонь за допомогою 9 одиниць техніки, півсотні рятувальників Мукачівської, Свалявської та Берегівської пожежних частин, а також вогнеборці добровільної церковної пожежної команди села Дерцин. Пожежу локалізували о 1:30, а повністю ліквідували майже о 6 ранку. Внаслідок даного загорання було знищено мансардний поверх, який, до речі, повністю був побудований з дерева і, окрім того, вкритий глином, що дуже сильно поширювало полум'я по площі, та матеріально-технічне майно, яке знаходилось у даному мансардному поверсі. Окрім того, пошкоджено самі конструкції цього поверху. Причини пожежі та збитки встановлюються.